Слов'янську пройшов 10-й ювілейний конкурс «Підприємець року». На ньому вшановували найкращі підприємства міста. Організаторами конкурсу традиційно виступили Асоціація підприємців «Ділове сприяння» і «Інфомікс-2000». Это для города очень важное мероприятие, и я очень благодарна Александру Петровичу, то, что он сегодня является лидером во многих таких начинаниях. Я думаю, что многие люди сегодня будут видеть, что делает Александр Петрович, брать пример, и таких начинаний в городе будет больше. Конкурс стартував у 2002 році. Незмінний ініціатор цього конкурсу Олександр Шуткевич тоді навіть не замислювався над тим, чи стане він популярним. 10 років тому він і команда однодумців, серед яких і Едуард Кожелупенко, незмінний секретар конкурсу, вирішили організувати цей захід. Раньше вот еще там 10-15 лет были сомнения, вот предприниматели, кто это такие. Сейчас уже, я думаю, ни у кого нет сомнений, что это те люди, которые двигают экономику и дают бюджет, и обеспечивают рабочие места, и себе делают, так сказать, достаток и окружающим. Щорічно в конкурсі беруть участь найуспішніші представники бізнесу. В номінації «Промислове виробництво» переміг Слов'янський машинобудівний завод. Серед підприємств, що надають послуги побутового характеру – спортивно-оздоровчий комплекс «Манга». В сфері інформаційно-рекламних послуг – газета «Преса Безрєння». Серед підприємств гуртової торгівлі – підприємство ABC «Дом». В роздрібній торгівлі – «Славтрейд Браво». Для супермаркету це вже третя нагорода в конкурсі «Підприємець року». Это действительно оценка работы нашего предприятия, оценка общественности города. Да? Мы очень любим наших клиентов, мы стараемся для них. И для нас очень важно, когда нашу работу видят, когда наша работа, нашего коллектива огромного замечена. Это действительно важная работа. Важная работа для всего-всего города Славянска. Серед медичних установ першим став лікувально-діагностичний центр. В сфері транспорт – приватне підприємство «Яцура». В номінації «Ресторанне господарство» – ресторан «Варель». В готельному – готель «Цезарь». В номінації «Парикмахерські послуги» – парикмахерська «Шануар». Серед комунальних підприємств – комунальне підприємство «Водознижання». Серед кераміків – приватний підприємець «Бітюкова». Відкриттям року цього разу стали магазин «Твоя комната» і інформаційна служба «Слов'янська». Диплом за багаторічну працю в сфері підприємництва отримала Варвара Овчаренко. Це було неочікувано для мене, і для мене було це дуже хвилююче отримати цю нагороду з рук Олександра Петровича, що ми з ним давно знайомі, давно працюємо бок о бок. І те, що він відмітив, мені, звісно, дуже приємно, дуже хвилююче. Цього дня було немало приємностей не лише для учасників конкурсу. Відзнаку отримала також міський голова Неля Штепа, а саме колекційну медаль чистого срібла за сприяння в розвитку підприємництва. Для учасників конкурсу була підготовлена також концертна програма за участю найкращих колективів Слов'янська.